сьогодні ми поговоримо про такі плодові культури, як агрус та смородина. Михайло Михайлович, агрус та смородина, так? У вас є багато різновидів, як агрусу, так і смородини. Розкажіть нам про ці культури і чим вони корисні. Серед ягідних культур відомо більше 10-15 видів. Це починаючи агрус, чорна, біла і червона смородини, які є в мене, малина, китайський лимонник, ірга, ківі, навіть калина і так далі. Щоб не так, от ми сьогодні ми зупинимося на агрусі і чорній смородині. А чому? На жаль, в ці останні наші роки на Україні цих культур немає, хіба тільки у приватних виробників та деяких фермерів. Але якщо посадити агрус, а він є трьох видів: штамбовий культура, колючкова, колючковий агрус і безколючковий, біля якого ми стоїмо. Що таке агрус? Агрус – це надзвичайно цікава, вітамінна ягідна культура. Кущ, який росте висотою до 2 метрів, як бачите, це в мене п'ятирічні кущі, тут є їх 5 і там далі висаджені. Так от, агрус відомий ще в нашій в середній Європі з 11 століття він дійшов. Але є види агрусу, дуже багато видів агрусу, як і смородини, близько 200 видів. Усіх їх не назвеш. Кожен, кому не подобається, ті собі сорти і вибирає. Так от, агрус, його називали італійці як «una spina», або «колючий виноград», або кислий виноград. У нас же русини його називали грозно. Хоча грозно тепер називають ягоди винограду. А це теж ягідна культура, до речі, виноград. Так ось, агрус багатий вітамінами. А, Б і С. Всі вітаміни групи Б. Тіамін, рибофлавін і так далі. Вітаміну С трошки менше в агрусу, 55 мг% на 100 грам. В чорній смородині 200-300 мг%. Але що характерно, агрус багатий солями, фосфору, кальцію і заліза. А раз є кальцій, фосфор і залізо, а чого, що є вітаміни П, вітаміни ПП, нікотинова кислота, і ударні дози вітаміну С, звичайно, трошки менше, ніж у чорній смородині і шипшині. Це теж ягідна культура. Так ось, в народній медицині агрус використовують при невралгіях різного характеру, при стенокардії, при підвищеному тиску, а саме основне – артрити, артрози. Агрус – надзвичайно плодоносна культура. Росте до 10-15 років, плодоносить, в повне плодоношення вступає на 6, 7, 8 рік. І з куща можна зібрати від 8 до 30 кілограм ягід. На одному гектарі агрус дає 200 центнерів, до 200 центнерів з гектару. Ви розумієте, це такі культури, взагалі ягідні культури, крім винограду, столових сортів, які не потребують хімічної обробки і значних затрат. Тут треба що? Вчасно посадити, розмножити, обрізати, поборотися з бур'янами, обкопати, щоб він був у належному вигляді. Так от, основні агротехнічні вимоги до вирощування ягідних культур, в даному випадку агрусу і чорної смородини. Якщо агрус багатий вітамінами А, Б, С, і солями кальцію, фосфора і заліза, то чорна смородина, на відміну від них, дуже багата калієм. А калію в нас, в нашій Закарпатській області і в Україні не вистачає. Так от, оці культури я рекомендую висаджувати і приватним виробникам, і фермерам. І не треба ні драбини, не треба ніякої хімічної обробки. 200 центнерів з гектара агрусу дістати. 100-120-200 центнерів з гектара чорної смородини. Ну і багаторічна культура. Це, по-перше, це багаторічна культура, до 20 років ростуть. На 7-8 рік вже вступають в повне плодоношення. Тільки треба вчасно зробити обрізку, обкопати і підкормити. Оце три такі моменти. Можна ще про теорію дуже багато говорити. Вони відрізняються тільки невеличким відношенням. Якщо вітаміну С
200-300 мг процентів у смородині, то у агрусу 55, але зато у нього є інших біологічно активних речовин більше. І тому це у довідниках є, хто бажає, може познайомитися, вивчити для себе і все. Так ось основне, що нам потрібно. От зараз якраз травень почався, початок і ночі пройшов дощ, дуже прекрасний час для розмноження агрусу чи смородини. Зараз покажемо, будемо говорити в даному випадку про агрус. Є три методи розмноження агрусу. Метод черенкування, метод відводків, або по-нашому, по-закарпатськи кажуть русини, забойташити виноград, смородину, методом ділення куча. От як бачимо, куч великий, розрісся за 5 років, так. Його би можна розділити, але справа в тому, щоб не порушити кореневу систему, я зараз візьму секатор, і дивіться, от із агрус характерний тим, що він із основи кореня ростуть пагони першого, оце пагони першого порядку, оце пагони вже другого порядку, а це пагони третього порядку, четвертого і п'ятого, і так далі. В залежності, а це п'ятий рік, от він вступив в плодоноження, але я повинен сказати, що тепер квітневі морози вплинули і на деяка частина урожаю суцвіття опала. Але все-таки є, бачите, урожай агрусу. Оце чепурний сорт винограду агрусу безколючковий. Він мені дає по 5-6. Минулому році я зібрав з одного куща 5, з другого 5,5 кілограм. Для куща, для четвертого року тільки, йому ще до 8 років, ще 3 роки треба. А ось друга культура агрусу. Це, ви кажете, штамбовий, так? Штамбова, це... З колючками, штамбова, бачите, один, так. І на третій рік він дав окремий пагін, який я залишаю, він буде рости і на другий рік вже буде плодоносити. Чим характерні оці культури? Агрус і чорна смородина, біла і червона, що вони на другий рік вже дають урожай. Тобто саме штамбовий вже на другий. І штамбовий, і кущова форма, не має значення. Вони на другий, на третій, на четвертий, і отак. Оце другий. І третій сорт у мене є повністю колючковий. Ми зараз його покажемо. Перший метод розмноження агрусу. От ми говорили метод черенкування. Підбираємо пагін двохрічний, який має приріст однорічний уже 5-7 см. І якраз у травні, на початку червня, його можна методом черенкування розмножити. Ось є пагін, бачите, тут плодів немає, він одревеснілий. Ми його знизу від першого порядку обрізаємо, зрізаємо. От я зрізав, бачите, отакий пагін. Так, плодів на ньому. Плодів немає. От ми його поділимо на декілька частин, починаючи знизу, але беремо 1, 2, 3 бруньки, листочки і обрізаємо отак. Це буде один черенок. Беремо далі. Так само, так? 1, 2, 3 отут гарно. Обрізаємо і залишаємо. Тепер отут, оце лишню п'ятку відріжемо, вона не потрібна. Раз, два, три. От на три ділимо. Таким методом, так? Таким методом. А от тут, а чому можна, зараз у травні можна розмножити. Якщо є приріст, а бачите, вже цьогорічний приріст, він десь 10 см, 12 см. Від 5, від 8 до 15 см, якщо є однорічний приріст, вже можна розмножити. От, маємо ще один черенок. І маємо іще один черенок. От ми із одного пагона будемо мати, зараз порахуємо. 1, 2, 3, тримайте, Іване. 4, 5, 6. Оце, ну хай із цих 6 тільки 5 будуть. Це є прекрасний метод розмноження черенкуванням. Зараз ми його будемо розмножувати. От на цьому ділянці. Тепер друге. В травні можна займатися і пересадкою ягідних культур. Якщо ви, ось у мене, я в минулому році весною, там уже двохрічні кущі агрусу, зараз ми підемо, ці поставимо у воду, щоб вони не засихали у відро, так. І хай вони набираються вологи, не підсихали, бо не треба допускати. І підемо
візьмемо пересадку куща агрусу якраз у це місце. От зараз ми подивимося на кущі, які були зачеренковані минулої весни. Оце вже двохрічні саджанці агрусу. Як бачимо, ось один візьмемо. От оцей. Я осторожно викопую, підважу, бо тут він так, трошки, отак. Пирій вибираємо, бур'яни, все. А отак, прямо із цим, бачите, коренева система прекрасно розвинута. Бур'яни убираємо, корінці підрізати не треба, бо таким чином ми його й посадимо. Розгалужена коренева система. Якщо у чорної смородини, чорну смородину треба садити, підсаджувати боком, похило, щоб вона дала розгалуження, бо вона дає об'ємне розгалуження кореневої системи і потім більше пагонів. Для того агрус потрібно саджати строго вертикально. Одразу і посадимо. Отут у нас буде, садимо як? Садимо на 1.5 метри від куща і на 1.25 метра, але так як він розростається, то отут я буду ділити на слідуючий рік, ділити ці кущі. От десь отут ми бачите, на 1.25 метра від смородини. Тут буде смородина, а тут буде агрус. Оцей посад. Що характерно при просадці? Саме основне – вибір участку для посадки агрусу чи чорної смородини. Ні чорна смородина, ні агрус не люблять вітрів. Тому треба їх садити вздовж забора або на такій ділянці, де є якісь огорожі або кущі фундуку чи ліщини, ну кущі, щоб від вітрів. Я живу біля річки, роза вітрів досить сильна, тому вони у мене посаджені близько біля, вони люблять теплі умови і відкриті сонячні місця. Це перше. На заболочених місцях вони будуть давати поганий, слабий урожай. Треба задернити заболочені місця, якщо ви маєте такий низинний участок. Завести туди трошки щебеню, піску, торфу, дати основу. От беремо і копаємо на 1.5 метри від куща. Викопаємо ямку. Ямка 50 сантиметрів в діаметрі і 20-30. Отут скільки? Десь приблизно так. 20-30 сантиметрів у глибину. От таку ямочку. З чотирьох сторін підійти гарненько. Земля тут хороша, удобрена. Бо це в мене такий невеличкий участок, тут я виноград розмножував. Як бачите, от ще корінь винограда, прекрасно, залишився. В принципі, достатньо. Достатньо, тільки розширимо землі, кидаємо що? До речі, так, що має туди увійти? Агрус любить, у нас кислі грунти, він не дуже любить кислі грунти. Так. Тому нам потрібно, ми вже говорили, зола, 200 грам достатньо. Перегній з водою і з золою, а отут компост. Одну лопатку 300-400 грам компосту. Це все перемішуємо. Але що? Так як у нас кислі грунти в Закарпатті, то нам потрібно провапнувати. У ямку додаємо розведеного вапна. То, що потребує одна так само, так, невелику кількість. Невеличку, 300 грам, і знову перемішуємо. Із ягідних культур і чорна смородина, і агрус, і малина не люблять сильне зволоження. І по мірі підсихання під один кущ потребується не 5 літрів, 3-5 літрів води влити, або розчиненою з перегноєм, чи із цим компостом, золою і вапном. 1:1:3. Отак, співвідношення. Великої різниці нема. В принципі, у нас є потрібна маса. Потрібна. От, і тепер беремо і вертикально саджемо оцей. І на 5
7 сантиметрів нижче кореневої шийки, якраз правильно. Якраз, так. От, бачите, від поверхні ґрунту на 7 сантиметрів. Тут він виб'є додаткові корені, підуть, і бачите, вже є додатковий пагін. І починаємо. Розмішали, гарно ґрунт подробили, корені бур'янів викинути, пер'ю, і притопчуємо, притоптали, щоб не було пустот, повітря, притоптали і трошки припідняли, отак. Угу. Дали йому, ось все. І зараз знову полити, так? Полити оці пустоти. І наш метод пересадки куща готовий. Ми говорили, що багато не потрібно. Отут є і органічні, і мінеральні добрива повністю. І провапнована ямка, і агрос буде, саджанець буде прекрасно рости. Оці мені кущі треба буде всі пересадити, але я ще не вибрав ділянку, де їх посадити, бо я отут тримаю на овочеві культури далі. І ще одна характерна ознака. Тепер йдемо другий метод розмноження агросу. От ми набрали черенків. Для цього черенки у нас у воді, і ми готуємо місце, так само почву, де їх, так само, де їх висадити. От ми копаємо невеличку яругу. Я навіть от на цьому місці, тут є вільне місце. Ми вибрали невеличку діляночку для наших 6 пагонів. Так, я його відразу принесу. Ага, будьте добрі, Іванку, принесіть оці із водою, із попілом, із... Так, маємо. Так, ми підготували черенки. І от я копаю невеличку ямку на 8 сантиметрів глибиною. От плоскорізом Фокіна це саме краще зробити. Чому? Бо якщо мотикою брати, то буде широка і більше пустот. А вони, їм треба, щоб щільно пагін прилягав з листочками до землі. Не треба великого. От ми підготували на наших 6 черенків. І сюди підсипаємо трохи попілу. Так. Прямо рукою. От. Багато не треба. Беремо. Чи потрібно вапно зносити? Так, да, вапна трошки підлити. Ось маємо вапно. Провапнувати ґрунт, щоб він не був кислий, бо кислий може бути pH 5-5,5. Якщо вже буде 6-7, це вже забагато. От трошки отак влити струєю. Провапнували. І зараз вливаємо наш розчинений перегній із золою. От в такому вигляді. І зараз беремо кожний черенок і садимо. До речі, яка відстань між ними має бути? Відстань має бути 20 сантиметрів. 8-10 сантиметрів. Навіть менше. Навіть менше. Чому? Тому що от беремо і перший і другий листок можемо отак прямо втикати і може бути в землі, так? Може бути в землі і рукою. А верхній пагін із листочками буде на поверхні. Один маємо. Так, беремо другий. Один тут достатньо покласти, бачите? Угу. І ставимо отак до півдня. А два будуть менші зверху. Це робиться в рукавичках. Я, правда, не взяв рукавиці, я люблю робити руками. Чому? Тому що я відчуваю, якої структури і скульптури ґрунт. Десь 8-10 сантиметрів. Ми посадили наші черенки всі на 8-10 сантиметрів, хай ростуть і хай приймаються. І коренева система вже через 12 днів, так? 10-12 днів вже буде, ми їх знову полили. Але треба буде слідкувати кожен день ранком або вечором. Я рекомендую краще вечором полив робити, бо сонце вже агресивне, сьогодні 21 градус, і завтра буде так само. Вечором
до 3 літрів води влити, без підкормки, тільки вода. У нас ще залишився один метод, так? Так, один метод, метод відводками. Так же само проводиться розмноження і чорної смородини, і червоної, і білої, і малини. Немає різниці. Тут різниця тільки в біологічно активних речовинах у міліграм процентах. Але це не потрібно, це нікому не потрібно запам'ятовувати. Але основне, що це є ударні дози вітаміна С. Заліза – це для кровоносної системи, для роботи серця і м'язів. Фосфор і кальцій для роботи позвоночника, всього організму. І калій, крайне необхідний. Мікроелементи, корисні. Мікроелементи і макро. От показуємо останній метод – це метод відводками. Виноград так роблять, смородину, агрус і всі, і багато ягідних культур, і навіть ківі. Прекрасно. От, ми вибираємо кущ, подивилися. Той пагін, який йде від кореня, тобто пагін першого порядку, ми його вибираємо місце, робимо отаку яругу. І теж удобно це робити із плоскорізом Фокіна, бо не треба велику, щоб пустоти не були. Так же само полємо, зволожимо ґрунт. Грунт зволожимо, наберіши, і провапнуємо. Провапнуємо, золи не потрібно, бо у нашому цьому, от, провапнували, і підбираємо оцей пагін. І цей пагін максимально заглиблюємо у землю, в землю, от, в землю. І землею, а точку росту, оцей цьогорічний приріст, залишаємо назовні, так? Назовні, щоб він підріс. І тут закриваємо, щоб не було пустот. І притопчемо. Навіть оцей пагін теж можна таким чином. І гарно його утрамбувати. От оце метод відводками. Ну, і це найбільш швидкий. Найбільш швидкий, найбільш корисний. Але треба буде знову його полити. Так само. Зверху поливаємо, а уже осінню, бо саме краще робити осінню пересадку. Можна і весною, осінню взяти від основного кореня, відрізати оцей пагін, а він дасть корені. І тут буде теж 3-4-5 пагінців. І ми їх пересаджуємо на постійне місце. Ну і третій метод розмноження – це метод ділення кущів. Якщо вам загущені кущі і все, ви можете його розділити на 2 або навіть на 3 і будете мати 3 кущі. Я таким чином смородину розмножу вздовж забора. Вона любить затінення і сонця достатньо, але я приспокійно собі збираю, присів на стульчик і зібрав ягоди смородини. А чим характерні? Що ягода і агрусу, і смородини, і малини мають ціну. Яблуко 5 гривень 10 за кілограм, а тут за літрову банку дають тобі 30-50 гривень, хто як на ринку. Ну, а ми нагадаємо на завершення програми, що сьогодні ми говорили про ягідні культури, так, вірніше, розмноження ягідних культур 3 методами показали. Так. А з вами побачимося вже рівно за тиждень. До побачення!